Сьогодні у Тернополі зустрічали бійців 44-ї окремої артилерійської бригади, які були призвані під час 4-ї хвилі мобілізації. Понад рік вони відвоювали в зоні АТО і нарешті діждалися демобілізації. Тривожні очікування рідних, радісні обійми і щирі слова подяки. Герої повернулися додому. На горизонті 4 автобуси, понад 100 захисників. Ще задовго до їх приїзду дружини, донечки, матері виглядають своїх коханих чоловіків. Кожна хвилина очікування як вічність. Сльози радості із гордістю побратались. Кого ж ти чекаєш? Тата. Де твій тато був і що він робив, знаєш? Стріляв на війні. Я сина чекаю. Він у мене один. Я дуже хвилююсь за нього, дуже переживаю. Хотіла би, щоб все було добре. Він був на Майдані, пішов захищати і відомстити за Небесну Сотню. Він мене молодець, я дуже радію, що він мій брат. Я дуже рада, що він живий, здоровий. І слава Україні! З нетерпінням чекає на своїх побратимів і капелан Володимир Андрухів, який майже півроку день у день відслужив поряд. Віра і молитва рятувала не раз. Я думаю, що інститут капеланства, який наші державні чиновники хочуть завести, я думаю, це було б дуже добре. І якщо ми були б навіть спочатку, сказати, війни, бо це не антитерористична операція, але спочатку війни, якщо були б капелани, так, може було б пару загинуло, але якщо вони були б, то знаєте, який дух священник піднімає дух. Тому що я їздив з хлопцями напереду, я бачив, як вони просили. Той каже, маєте хрестик, той каже, маєте образок, той каже, може, отче, маєте воду свячену, а той просто каже, отче, поблагословіть. Не розумієте, то дуже, слово Боже, дуже на фронті має велику вагу. Ось нарешті екіпажі прибули. Трохи втомлені чоловіки крокують на святковій урочистості. Вітання від старшин, нагороди від голови адміністрації та подяки з дивізіону за віддані служби. Надійка так і не діждалася завершення церемонії нагородження, підбігла до татка обійняти. Про війну чоловіки говорять неохоче, нарікати не звикли. Дякують Господу, що оберігав та усім, хто підтримував. На запитання, коли буде мир та спокій в Україні, не беруться відповідати. Колектив у нас відмінний, я б не сказав, скільки мені 41 рік, 42. Я таких людей дуже мало зустрічав, що зараз зустрічався за цей період часу. Бригадів, дивізіонів, свої батареї в розрахунку. Хлопці відмінні. Був настроєний на захист своєї батьківщини і все. Не було в мене такого, щоб там, що чогось боявся, не хотілося. Робив свою справу та й все. Там на фронті це війна чи все-таки АТО? Війна.